СБУ щодня затримує та ліквідовує агентурні мережі ворога, виявляє шпигунів і диверсантів. І відтепер покарання для зловмисників, які вчинили державну зраду чи диверсію в умовах воєнного стану, стало ще суворішим. До 15 років в'язниці або довічне позбавлення волі. Адже набрали чинності зміни до статті 111 та 113 Кримінального кодексу України. Протягом минулої доби, 9 березня, Служба безпеки виявила низку подібних злочинів. У Закарпатській області СБУ викрала мешканця так званої ДНР, який шпигував на користь окупанта та публічно заявляв про підтримку агресії РФ. Із початком вторгнення він записав відео для одного з російських телеканалів. Після цього почав зливати ворогу інформацію про розташування українських військових у Харкові. Саме по них у подальшому було здійснено артобстріл. Російський інформатор заліг в Ужгороді і чекав подальших вказівок від ворога, проте був схоплений СБУ. У Харківській області СБУ затримала ще одного ворожого агента – громадянина РФ. Кілька років тому зловмисник у себе на батьківщині, у Петропавловському-Камчатському, вчинив розтрату бюджетних коштів на будівництві доріг. Щоб уникнути кримінальної відповідальності, він погодився на співпрацю з ФСБ РФ. На момент початку широкомасштабного вторгнення російських військ в Україну агент гостював у матері в Києві. ФСБ одразу вийшла з ним на зв'язок і дала вказівку збирати дані про координати блокпостів на ключових магістралях України, кількість особового складу та наявне озброєння. У Донецькій області силовики затримали 23-річного місцевого мешканця. Він збирав і передавав агресору важливу інформацію про сили та засоби ЗСУ та переміщення військової техніки. Оперативники СБУ з'ясували, що розвіддані зловмисник передавав родичу, колишньому бойовику так званої ДНР, який у 2016 році виїхав до РФ. Через меседжери він відправляв фото із дислокацією, стоянками та пересуваннями техніки ЗСУ та мітки на картах з точною локацією. Отримані розвіддані використовувалися окупаційними військами РФ під час планування наступальних і терористичних операцій. У Києві за матеріалами СБУ підозру у державній зраді отримав киянин, завербований співробітником так званої МГБ ЛНР. Співробітники спецслужби встановили, що зловмисник передавав куратору дані про колишніх та нинішніх співробітників СБУ та намагався вербувати українців в інтересах РФ. У Дніпропетровській області викрито мешканця Дніпра, який допомагав окупантам. Він знайшов роботодавців в одному з телеграм-каналів. На їхнє замовлення фотографував блокпости в області та наносив їх на Google-карти. Відправивши замовникам скріншот із виконаним завданням, розраховував отримати $75 США. Спецпризначенці СБУ затримали шпигуна при спробі зняти частину грошей з банківської карти у банкоматі. Наразі йому повідомлено про підозру та взято під варту.